Ваш стиль починається з взуття. Таке головне гасло магазину «Прогрес». Воно незмінне упродовж ось вже 15 років. Магазин «Прогрес» – усім відоме торгове підприємство міста. Тут завжди великий асортимент модного італійського, французького, польського та німецького взуття. І що важливо, за прийнятними цінами. Сьогодні магазин «Прогрес» пропонує усім придбати комфортне осіннє та зимове взуття. У продажі колекції найбільш відомих марок в Європі, таких як Рікер, Еко, Кларкс, Ара, Норд, Бадура та багато інших. Є моделі як для жінок, так і для чоловіків. Завжди приходжу в цей магазин, мені дуже подобається товар, дуже вічливі продавці завжди допоможуть підібрати те, що я саме хочу. Придбати в магазині «Прогрес» можна й вироби українських взуттєвих фабрик – Львова, Києва та Дніпропетровська. Особливість цього магазину – тут постійно слідкують за модними тенденціями на ринку взуття та дбають, аби покупці були завжди у тренді. У магазині «Прогрес» клієнтам пропонують взуття світових брендів – «Версачі», «Балдініні», «Морескі». Вже більше 6 років магазин співпрацює з відомою французькою фірмою «Барбара Буї». А зовсім незабаром на поличках магазину з'явиться ще й взуття Карла Лагерфельда, Себастьяна та Роберто Боттичеллі. Я сьогодні прийшла за обувью, вибрала собі ботиночки, ну не удержалась і вибрала ще й сапожки. Магазин «Прогрес» проводить зараз для покупців новорічний розпродаж взуття. Це справжній зорепад знижок. Якщо ви купуєте одну пару, ви отримуєте 15% знижки, на другу пару – 20% знижки і на третю пару – 30% знижки. Розпродають у магазині «Прогрес» взуття колекції минулих сезонів. Знижка на нього від 40 до 70%. Поспішайте створити свій стиль з магазином «Прогрес». Вас чекають за адресою місто Черкаси, проспект Хіміків, 54. Телефонуйте 64 51 22.